До 15 років за ґратами можуть провести ті, хто навмисно спричиняє пожежі в екосистемах. Нині в Україні почастішали випадки підпалу сухостою. Лише з початку 2023 року рятувальники Кіровоградщини ліквідували понад 100 займань на площі у 40 гектарів. Нагадаємо, підпал трави вважається диверсією та шкодить екологічному стану довкілля. Надзвичайники закликають кропивничан свідоміше ставитися до довкілля, а якщо ви стали свідками пожежі, терміново повідомити про це за номером 101. Щодня служба порятунку отримує десятки повідомлень про загорання сухої рослинності. Люди навмисне підпалюють суху траву, думаючи, що таким чином вони підвищать врожайність ґрунту. Але це твердження міф. Така земля після підпалу відновлюється лише через 5-6 років. Шкода від таких пожеж вкрай небезпечна, адже у повітря потрапляють сотні отруйних хімічних сполук, які дуже небезпечні для організму людини. Гинуть тисячі живих істот.